Відключити електроенергію боржникам компанія ДТЕК збирається до кінця вересня. Загальна сума боргу на 1 січня цього року – більше 1,5 мільярда гривень. З них більшість належить підприємствам житлово-комунального господарства, водоканалам, теплопостачальникам, промисловим гігантам. Відповідно до закону, оператор системи розподілу має обмежити їм електропостачання до повного погашення боргу. Зокрема, відключити планують КП «Аульський водовід», Кам'янський міськводоканал, Державне підприємство «Дніпро-Західний Донбас», Криворізьку теплоцентраль, Державне підприємство «Кривбаспромводопостачання». Відповідальність за негативні наслідки відключення несе керівництво компаній-боржників. Щодо населення, борг мешканців Дніпропетровщини на 1 серпня становить 125 мільйонів гривень. Я нагадаю, на початку цього року в рамках реформи ринку електроенергії ДТЕК розділив функції постачання та розподілу електроенергії. Всі обленерго розділилися на оператора систем розподілу та постачальника електроенергії. Мы, в принципе, рады, что население платит. Мы проанализировали саму по себе структуру долга, и мы видим, что 76% клиентов имеют долг менее 500 гривен. Для тех, кто, у кого там так или иначе сумма долга более, да, или там трудна будет к оплате, мы в целом готовы рассматривать вопросы по реструктуризации.